Є знижки представляють Коко знижки травня на Едем. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот. Випиваєш? Антидот. Тож виводить без турботи токсини. Антидот. На президента України Володимира Зеленського та керівників силових структур України вже не раз готували замах. Але історія, яку ми розповімо вам зараз, найнахабніша з усіх, що були. Готувалися до вбивства ретельно кілька місяців, а зливали інфу з найближчого оточення. Прибрати Зеленського, Малюка та Буданова мали на інавгурацію Путін, але упс! Тому, власне, ось чому кремлівський диктатор такий похнюплений. Усі деталі масштабного викриття і хто ці люди з оточення Зеленського, які під виглядом надійного тилу розробили план зухвалого вбивства, розповім за мить. З вами новини ТСН.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Просто напередодні дня інавгурації Путіна, 7 травня, контррозвідка СБУ накрила масштабну підготовку до вбивства Зеленського, очільника СБУ Малюка та очільника ГУР Буданова. Спецоперацію просто з Москви керувала ФСБ. До слова, Буданова мали прибрати ще до Великодня. Деталі зриву цього задуму росіян вже розсекретили в СБУ. Окрім Володимира Зеленського, ворог планував ліквідувати голову СБУ Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. Наприклад, ліквідацію очільника ГУР Кирила Буданова збиралися провести перед Великоднем. План ворога був наступний. Спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогу інформацію. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження. А після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрону. СБУ також вдалося перехопити розмову, коли куратор роздавав задачі щурам. Прийнято рішення є нанесення туди двойного удара. Но спочатку ми зробимо удар большими птицами, а потом твоей маленькой птицей, чтобы, осуществляя визуальный контроль, чтобы ты мог там увидеть, кто будет суетиться, и помог, скажем так, до конца довести дела. За здійснення теракту виконавцю обіцяли грошову винагороду у розмірі від 50 до 80 тисяч доларів США. За реалізацію поставленої задачі, ну, від 50 буде. От 50 чого? Тисяч? Доларів. 50 тисяч доларів, правильно? Так. От 50. Вот, я, то есть 50 у меня точно будет, а все, что выше, ну, это, буду уже писать рапорт, как получу, так и выдам. Сегодня к 19 часам, сейчас вернемся, сегодня к 19 часам ты должен будешь выставиться на одну конкретную точку, я тебе дам ее, и осуществлять визуальный контроль за приездом гостей. Это безопасная точка? Да. Там уже осуществлялось и наблюдение, и там другие мероприятия. Точка как раз-таки безопасная. Объект – это две машины. Одна машина охраны, вторая. Я тебе дам точку наблюдения. Услышал это? Да. Это я услышал. Дальше. Ты из этой точки будешь наблюдать за домом. Это, большое расстояние? Это метров 100 максимум, может быть меньше, может 50 метров, не знаю. Небольшое расстояние, маленькое. Увидишь, там все видно, все хорошо там видно. Ты должен увидеть две машины. Одна машина, начальника, вторая машина сопровождения. Значит, первая машина, это предварительно будет какой-то бронированный джип. Он заедет туда во двор, за ворота. Вторая машина охраны, становится рядом с домом. Ты, как только это увидел, сегодня ты будешь там с 19 до 22, как только ты это увидел, ты должен сразу сообщить мне об этом в смс-ке
с того номера телефона, с того телефона, который мы с тобой сделали. Дальше. Дальше. Ты говоришь нам и уйдешь к месту, где у тебя будет лежать птица и где у тебя будет стартовая позиция для твоего удара. Угу. Ты с большой долей вероятности услышишь громкий взрыв. Я успею отойти? Ну, у тебя будет минимум 20 минут. Угу. 30 минут. Понял. Ты отходишь, слышишь бабах, заводишь птицу, летишь туда, видишь людей, они там разбирают, они там что-то там шевелятся, в машину куда-то двигаются. И дополнительно еще наносишь удар. Ты понял? Да, а дополнительно наношу удар по конкретной цели или просто куда? Скоплению людей. Вот. После этого мы тебя, твои следы того, что был нанесен удар дроном, мы прикрываем вторым ударом ракеты. Угу. То есть, смотри как. У нас получается такой сэндвич. Ракета, птиця, ракета. І тут найцікавіше, як ті дрони і не тільки мали потрапити на обумовлену точку. Усе це добро просто у руки ворогові передав Щур, наближений до оточення президента. Один із полковників управління державної охорони особисто перевіз усе необхідне для теракту, і він вже у всьому зізнався. Озброєння для агента забезпечив полковник УДО, який особисто привіз до Києва FPV-дрони, заряди до РПГ-7, а також протипіхотні міни МОН-90. МОН-90 я спрятав в дровах у себе в частному домі. По заданню куратора Дмитрія одну посилку я передав в виді одного квадрокоптера в районі заезда в город. Все остальные посылки — это квадрокоптеры, мина и заряды для FPV-дроны я передал через тайник, который находился на Одесской трассе в районе. СБУ зафіксувала, як поїздки полковника УДО за дронами та вибухівкою до іншого регіону України, так і розмови потенційного виконавця теракту із куратором з ФСБ. Служба безпеки України поетапно задокументувала злочинні дії фігурантів і затримала їх. В СБУ також назвали кураторів спецоперації з ліквідації керівництва країни. Це Максим Мішустін, Дмитро Перлін та Олексій Корнів. Зокрема, Перлін у січні 2022 року став куратором крутів, які були завербовані ще до повномасштабного вторгнення Росії. До того часу ними опікувався його колега Олексій Корнів. А вже перед початком повномасштабної війни Корнів маскувався як міг і провів низку законспірованих зустрічей із цим самим полковником УДО на території сусідніх європейських держав. Також за кордоном зазвичай і передавались ті самі кошти для агентів. Начиная с мая 2014 года, оплата за мою работу или за мое сотрудничество проходила в виде встреч за рубежом. И они, то есть Алексей, мой куратор, отдавал мне деньги наличкой в размере $3000. Вот, начиная с войны, с начала полномасштабного вторжения, деньги накапливались и передавались за границей просто моим родственникам. Что касается поездок в Одессу, мне вместе с посылками там уже находилась сумма в размере $1000 за каждую поездку. Полковник також у деталях злив, що і як планувалося, та хто ще причетний до замаху на Зеленського. І зізнався, що він не один. У змові був ще один полковник управління державної охорони. Управління госохорони я познайомився з... Це оперативний сотрудник департаменту, оперативного департаменту до України, де я встановив з ним контакт. Я ему давал поручение про
любая информация, которую он может получить о высшем политическом руководстве страны, и любые инсайдерские перемещения по должностям, смена министров, смена голосования законов, любую информацию касается этого характера. До складу мережі, діяльність котрої ФСБ курувала з Москви, входили двоє полковників УДО, які зливали секретну інформацію до РФ. Так, ворог активно розробляв плани із ліквідації президента Володимира Зеленського. Одним із надважливих завдань агентурної мережі ФСБ був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу держави в заручники, а згодом убити його. В феврале 2022 года при передаче от моего куратора Алексея, куратору Дмитрию, всего со слова Алексея, это его руководитель, в беседе с Алексеем, это уже середина марта, он поставил мне задачу прозондировать настроение сотрудников, которые находились на охране офиса президента. Задача была найти людей, которые смогут во время какого-либо перехода, либо выхода на вечернее обращение в кабинет, либо на площадь перед офисом президента заблокировать. Куратор должен был передать задачу тому человеку, который, по моему мнению, готов был бы сделать, выполнить эту операцию. Аби затримати зрадників, СБУ тримала цю спецоперацію з викриття під сімома замками, аби інформація не витекла. Керував затриманням особисто очільник відомства Василь Малюк. Про нашу спецоперацію знало обмежене коло осіб, а її хід я контролював особисто. Теракт, який мав стати подарунком Путіну до інавгурації, насправді став провалом російської спецслужби. Але ми не повинні забувати – ворог сильний і досвідчений. Його не можна недооцінювати. Ми й далі будемо працювати на випередження, щоб кожен зрадник отримав заслужені судові вироки. Підозрювані вже під вартою. Усім їм загрожує довічне позбавлення волі. Та нагадаємо, що вбити Зеленського намагалися вже разів 10 щонайменше. З останнього небезпечний інцидент трапився в Одесі саме під час візиту Зеленського. 6 березня російська ракета поцілила за 500 метрів від кортежу президента. Тоді голова держави прямував на зустріч з грецькою делегацією. Був там і прем'єр Греції. На секундочку, країни НАТО. А 18 березня мережу розірвала інша новина. Головне розвідувальне управління Генштабу Збройних сил РФ готувало новий замах на Зеленського. Для цього російська розвідка завербувала громадянина Польщі Павла К., який збирав інформацію про аеропорт у місті Ряшев. Саме звідти Зеленський літає на міжнародні зустрічі по всьому світу. За інформацією правоохоронців, у його завдання входив збір і надання росіянам інформації про охорону аеропорту в місті Ряшеві. Ця інформація була потрібна російським спецслужбам для того, щоб спланувати можливий замах на життя Володимира Зеленського. Прикордонний з Україною аеропорт Ряшев-Ясьонка є воротами для міжнародної військової та гуманітарної допомоги Україні. Аеропорт перебуває під наглядом американських військ. Гучне затримання зловмисника польськими колегами тоді прокоментували і в СБУ. Там кажуть, що вони працювали і виявили навідника разом із поляками. Зараз покидька затримали, йому загрожує строк у польській в'язниці. Польська прокуратура висунула йому звинувачення у готовності діяти на користь іноземної спецслужби, що кваліфікується за статтею 130 розділу 3 Кримінального кодексу Республіки Польща. 18 квітня 2024 року за клопотанням польської прокуратури окружний суд міста Варшави застосував щодо зловмисника запобіжний захід у виді тримання під вартою. Розслідування проводить Агентство внутрішньої безпеки під наглядом Національної прокуратури Польщі. Слідчі дії тривають. СБУ вдячна партнерам за ефективну співпрацю протидії російським злочинам в Україні та за її межами. Раніше у Зеленського запитували, як йому вдається триматися, коли вся російська силова машина працює, в тому числі на його знищення. Президент тоді віджартувався. Каже, йому доповідали про таку кількість замахів, що реагувати на них у нього вже просто немає часу. Перший випадок був дуже цікавий. Люди не знають, що з цим робити, і це має дуже страшний вигляд, як ковід. А потім це просто розвідання, які розповідають, що ще одна група прибула до України, щоб спробувати скоїти замах.
Та в умовах воєнного часу офіс президента на Банковій перетворився на фортецю. Усі шпарини там охороняють, а вікна заставлені імпровізованими барикадами. На входах і виходах стоять такі собі маленькі блокпости. Один із помічників Зеленського розповів, що протягом лише перших кількох тижнів повномасштабної війни на нього було скоєно щонайменше з десяток замахів. Відомо також, що у серпні 23-го в СБУ заявили, що попередили змову з метою ліквідації Зеленського шляхом авіаудару по Південному мосту Миколаєва під час однієї з поїздок президента на південь. Тоді ж на це відреагували і в американському держдепі. Його речник підтвердив, що Вашингтон постійно фіксує шпигунську діяльність РФ з метою знищення політичного керівництва України, і США не проти, щоб Київ знищував людей, які за це відповідають. Намагались вбити Зеленського і до його президентства, про це свого часу розповів колишній український розвідник Валерій Кур. За його словами, на Зеленського вже було скоєно замахів не менше, ніж на славнозвісного кубинського лідера Кастро. Вперше вбити ще майбутнього президента хотів путінський намісник Чечні Рамзан Кадиров. За жарт про нього. Ще одна команда вбити Зеленського надійшла з Росії, коли той заявив, що не поступиться інтересами України, не піде на поводу Кремля і не буде виконувати Мінські угоди так, як їх тлумачать у Москві. А як думаєте ви, чому Путін так боїться Зеленського? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні!